Шановне панство, дорога родино, сьогодні я буду займатися чисткою та змащенням свого аерографа і молитись усім модельним богам, щоб він після цього запрацював. Почнемо з повної розбірки аерографа. Я почав відкручувати запчастини з хвоста аерографа, викладаючи деталі в тій послідовності, в якій я їх знімав, щоб потім не забути, що і де мало бути. Розбирати аерограф потрібно обережно та уважно, дотримуючись правильної послідовності кроків, щоб уникнути пошкоджень та зберегти його працездатність. В процесі розборки також надзвичайно важливо уникати сильного натискання, щоб не пошкодити дрібні деталі. Спеціалізованого інструменту для викручування клапана в мене немає, тому довелось використовувати прецизійний пінцет від Mr. Hobby. Після того, як аерограф розібраний, треба вичистити усі залишки фарби, які так чи інакше накопичились всередині. Робити це буду за допомогою Mr. Tool Cleaner від все того ж Mr. Hobby. Ця хімія настільки ядерна, що знімає фарбу з металевих частин за лічені секунди. Щоправда, забздить воно всю квартиру теж за лічені секунди, тому працювати краще в респіраторі та з гарною вентиляцією. Частини з гумовими кільцями я намагався обережно чистити за допомогою пензля, бо така агресивна хімія значно скоротить їх строк служби. Усі дрібні частини я склав в скляну баночку і залив їх клінером, а деталі, які не влізли, чистив за допомогою пензля та ватних паличок. Поки дрібні деталі маринуються, настав час зайнятися корпусом аерографа. Для цього я використовував все ті ж ватні палички і спеціалізовані йоржики. Зауважу, що це спеціальні ватні палички для моделювання, які щільніші за косметичні. Якщо ви вирішите використовувати звичайні косметичні, то будьте готові до того, що доведеться потім вичищати корпус ще й від залишків ворсу, який буде чіплятися за будь-які виступаючі частини. Також перед чисткою йоржиками я попередньо їх затягнув сильніше плоскогубцями, щоб щітинки випадково не випали під час використання. Різьбу на бачку також чистив за допомогою пензля, а всередині бачка – безворсовими серветками. Дрібні деталі вже достатньо промаринувались, тому я переклав їх в баночку з ізопропиловим спиртом, добряче промив і виклав на паперовий рушник просохнути. Для змащення усіх деталей я використовував молібденову змазку від Tamiya. Вона не висихає на повітрі, а також зберігає консистенцію при нагріванні або охолодженні. Сам процес змащення простий, як ситцеві труси. Спочатку нанесіть невелику кількість змазки на усі рухомі механізми аерографа, після чого розподіліть її рівномірно за допомогою пензлика або ватної палички, щоб забезпечити плавну роботу всіх деталей. Також треба переконатися, що всі рухомі частини змащені належним чином, перш ніж розпочинати використання аерографа. Регулярні чистка та змащування аерографа є надзвичайно важливими процедурами для догляду за цим інструментом, оскільки це впливає на якість роботи аерографа та тривалість його служби. Вони допомагають уникнути накопичення фарби, яка може забруднити аерограф, та вплинути на якість нанесення. Чистий аерограф працює ефективніше та без перешкод, що дозволяє досягати більш точних результатів, а також допомагає уникнути змішування кольорів та забезпечує правильну передачу кольору на поверхню. Змащення допомагає захистити металеві деталі аерографа від корозії та зносу, а також дозволяє зберегти плавний рух усіх важливих елементів аерографа. А це, в свою чергу, подовжить термін експлуатації аерографа та збереже його працездатність.
І ось, після того, як аерограф почищений, змащений та зібраний, настав момент істини. Чи запрацює він після всіх цих процедур? Що ж, на цей раз модельні боги були на моєму боці, і, як бачите, аерограф знову готовий до роботи. Впевнений, що я наробив купу помилок в процесі чистки та змащування. Тому чекаю ваших зауважень в коментарях. Також не забувайте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і тицнути на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Тож, до нових зустрічей!